До подій на Прикарпатті – зламані двері, сутичка та взаємні образи. Так у п'ятницю в Івано-Франківську проходила конференція міської організації політичної партії «Удар», на якій мало обрати нове керівництво осередку. Як розпочалася конференція і чим завершилася, бачили наші кореспонденти. Уже за півгодини перед запланованим початком конференції біля входу в залу скупчилося кілька десятків людей. Частина з них намагалася пройти на збори, інша відмовляла їм у реєстрації. В цьому готелі мала відбутися конференція міської організації партії «Удар». На жаль, багато делегатів не змогли попасти на цю конференцію, тому що на дверях була поставлена приватна охорона, яка не запускала членів партії, яка не запускала членів політради міської організації партії «Удар». Я є в списках, щоб можна перевірити документально, я є в списках делегатів звітно-виборної конференції Івано-Франківської міської організації політичної партії «Удар». Зайшло кілька людей характерної зовнішності, які ніколи в житті, тому що я 2 роки є членом партії, ніколи в житті не були на жодних заходах політичної партії «Удар», які стали у дверях, просто спиною обернулися до активістів партії, до запрошених і делегатів, і просто тупо не пропускають зал. І з часом словесні перепалки між партійцями переросли у сутичку. Далі без коментарів. Розбили двері, пошкодили інвентар готелю Станіславів, також і ремонтні роботи там були проведені недавно, і це все повністю знищено. Хто це буде відшкодовувати, я не знаю, але хай цьому вирішують компетентні органи. Поки в коридорі з'ясовували стосунки, у залі таки відбулася партійна конференція. Про її результати повідомив представник обласної організації «Удару» Ігор Розсипайло. На конференцію запрошуються делегати. Є відповідний список, я не займався реєстрацією, тому пускали тільки делегатів, які мають право голосувати на конференції. А хто там був, мені невідомо, мені жодних посвідчень, ніхто нічого не показував. Конференція прийшла так, як вона планувалася, було обрано голову міської організації, яким став Корнієнко Андрій, була обрана рада в кількості 7 чоловік, ревізійна комісія, а також було обрано 2 заступників. Натомість ті ударівці, які на конференцію не потрапили, впевнені, що її було скликано усупереч статуту партії. Наскільки мені відомо, є на сьогоднішній день 33 осередки, але та частина членів партії, які зараз хоче провести конференцію міської організації, позавчора, так як вони мені це повідомили, зареєструвала 7 осередків. Хоча насправді у нас є 33 осередки, якщо плюс ще їхніх 7, це є 40. Тобто більшість людей і більшість голів осередків, вони були допущені до конференції міської організації. Були запрошені на цю конференцію, на якій обиралися керівні органи міської організації, виключно 7 осередків, які були зареєстровані на минулому тижні представниками обласної організації, а осередки первинної організації, які були зареєстровані раніше, не реєструвалися через адміністративні перепони обласною організацією. Одразу після того, як закінчилася конференція, недопущені на неї ударівці організували свій захід, на якому обрали свого голову міської організації Тараса Іщенка. Вирішувати ж кризову ситуацію пропонують шляхом перемовин. Сісти за стіл переговорів для того, щоб всі політичні протиріччя були розібрані за столом шляхом голосування, щоб ми скликали збори. Це самий основний інструмент визначення думки більшості. Саме з такою пропозицією скликати загальні збори і на них обрати нове керівництво міської організації. Частина партійців планує звернутися до всіх лідерів «Удару» і на місцевому, і на центральному рівнях.